Берегти українську мову, бо вона – фундамент нашої нації. Епоха від Шевченка до Жадана звучатиме словами студентів Рівненського державного гуманітарного університету. Таким чином вони прагнуть популяризувати рідну мову та творчі надбання українських поетів. Ідея щодо проведення онлайн-марафону читання української поезії виникла у студентів факультету філології Рівненського державного гуманітарного університету. Ми визначили, що впродовж 10 годин ми будемо читати поезії 20 найпопулярніших, найвідоміших митців, поетів, письменників. Онлайн-марафон присвячений Дню української писемності та мови, який щорічно відзначається 9 листопада. Підтримали ініціативу студентів і громадська організація «Рівне разом» та її керівник Віктор Шакерзян. Студенти дуже молодці, вони показали своїм прикладом, що українська мова, вона для України дуже надважлива, тому що дуже багато йде таких, знаєте, непорозумінь стосовно української мови. Її треба підтримувати, і завжди я вважаю, що саме українська мова – це є той фундамент, який, знаєте, в нас закладений. Декламування поезії буде відбуватися у прямому ефірі на сторінці факультету української філології. Триватиме онлайн-марафон 10 годин. Читання віршів буде лише українською мовою, читання віршів буде лише нашими студентами. Відповідно, ми популяризуємо, хоча дивно це звучить, на сучасному етапі в нашій Україні, країні Україні, але ми популяризуємо в свою ж власну українську мову. Я люблю українську мову в першу чергу за її милозвучність. І дуже сумно, коли ти йдеш по містам України, бачиш знайомих людей і замість звичного та мелодійного «привіт» чуєш таке ганебне «привіт» і та інший суржик, який дуже часто зустрічається. За її милозвучність і красу, а взагалі за людей, які нею розмовляють, за їхню теплоту, за те, що вона рідна, за те, що вона своя, вона в серці. Люблю свою українську мову за те, що цією мовою розмовляли мої предки. І я, як студентка української філології, знаю, що якою дорогою ціною дісталося це право на українську мову. Студенти факультету філології закликають долучитися до онлайн-марафону та підтримати їхню ініціативу, адже це один із найкращих способів популяризувати українське слово та творчість українських митців.